Мистецький простір Art Country став місцем проведення унікальної виставки продажу авторських ляльок. Для Сміли це вагома подія у культурному житті. Адже експонатами виставки стали роботи неймовірних майстрин з усієї України. Їх роботи відомі на батьківщині та в країнах Європи. У рамках виставки демонструється проект «Незламні» від організації ЮАХА. Це у нас представлена частина проекту «Незламні люди». Тобто лялькарка зі Львова Ольга Черних намалювала малюнки. Вона малювала їх тоді, коли в нас траплялися ці наші трагедії, коли на нас напали рашисти. І по кожному місту або по якомусь такому значеному те, що робилося, вона зробила свої емоції. Тобто в нас є тут міста України, Буча і Маріуполь, багато, Ірпінь є. А лялькарки, жінки, вони зробили ляльки по цим малюнкам, як вони побачили цю тему. Це в нас Світлана Чекальова, робота приїхала зі Львова. Це українська жінка, яка вимитає усю нечість, яка на нас напала, щоб ми були вільними і свободними в Україні. А тут, подивіться, тут є і ось бачите мотанки Маріуполь, мотанки біженці, да, коли вся Україна побігла спасатися. Різні теми, різні ляльки, мольфарки. А там воно на чорному фоні це якраз коли в Вінниці матуся не доїхала з дитиною в лікарню. Теми у цій експозиції підняті важкі, трагічні для України. Але цю виставку показують і в Європі, щоб там люди теж розуміли нашу біль, бачили, що ми захищаємось від нападників. І мистецтво допомагає це доносити до сердець. Загалом у Смілі представлені роботи 25 лялькарок із 9 міст України. Своїх творчих діток показують відвідувачам і наші смілянські майстрині. Їх роботи вже не просто користуються попитом, а є в колекції відомих поціновувачів ляльок ручної роботи. Скажи, як взагалі у тебе з'явилось таке хобі, яке стало вже справою твого життя? Я одного разу з'їздила на виставку «Модна лялька», яка знаходиться в Києві, міжнародна виставка. І я просто закохалася в ці іграшки ручної роботи. Купила матеріали і вирішила вдома попробувати. Мені дуже сподобалося. І вже на наступний рік я участвувала в конкурсі на модної ляльці і зайняла перше місце. А як напрацювала свій стиль? От ми дивимося, всі ляльки, вони от видно вирази обличчя якісь. Як своїм ти надаєш? Як ти обираєш? Яка емоція у них буде? У кожного майстра, у ляльок є вираз обличчя, щось схоже з з ним самим, може з якимись на дітей може. І от як би ти не хотіла зробити іншу, у тебе інша просто не вийде. Вона все одно буде схожа хоч чимось десь на когось. І виходить, стиль однаковий практично. Хоча різні сюжети? Різні, але ж стиль практично однаковий. Скільки часу уходить на створення? Ой, так як я маю трьох дітей і в мене трошки небагато часу, то тиждень на ляльку – це 100%, а то буває і більше. І скільки вже в твоєму доробку таких робіт красивих? Ой, я, якщо чесно, навіть не рахувала. Не знаю. Ну, хоча приблизно вже. Я за що перевалило? 200. Ну, так. Да. Ну, 200, може, нема, але за 100, мабуть, є. Цілу колекцію українських колядників представила на виставці ще одна смілянська лялькарка Вікторія Крилова. Про своїх ляльок вона розповідає юним відвідувачам. Деякі експонати ще можуть побачити сміляни, але на продаж залишилося їх менше, бо вже придбали поціновувачі. Тема актуальна – різдвяно-новорічна. На виставці представлені і ялинкові прикраси ручної роботи, виконані в різних техніках. У нас чарівна ялинка, на якій є роботи, які зробили майстри своїми руками. Я думаю, що ви також робите ялинкові прикраси. Я шию. Шиєш, бачиш? А тут ялинкові прикраси паперові. Паперові. Це із вати, ангелики із запікаємого пластика. Ще одна смілянська відома майстриня Ірина Шевченко прийшла на виставку із своїми пряничними будиночками. Ароматні і гарні. Дуже смачного тіста імбирно-медового. І всередині у кожному будиночку є подаруночок. Є маленькі і великі будиночки. У великих будиночках, наприклад, от такому, вже є меблі. Ми робимо і великі будиночки. Раніше ми їздили на виставки, наші будиночки за кордон покупували, і Ватикан, і Францію, і Італію. Так що приймаємо замовлення.
на свята. Пані Оксана, як президент Асоціації майстрів народної творчості України ЮАНА, знає історії всіх своїх колег, які надали роботи на виставку. Кожну ляльку можна розглядати годинами. Деталі, фактури, тканини – все поєднано у неймовірні витвори мистецтва. Далі в нас дівчинка – це запікаємий пластик. Тут на виставці дуже різні матеріали, з чого можна працювати і робити ляльки. Тобто текстиль, запікаємий пластик. Самозастигаючий пластик. Бачите, воно, хлопчик мріє стати льотчиком. Оця лялька, яка сидить на пуфіку, вона вся рухається, ручки, ніжки. Її можна змінювати образи, можна гратися. Тобто це така тип будуарної ляльки. Коли раніше в будуарі у жінок сиділи такі ляльки, їм одягали такі ж одяг, як на хазяйку, це було дуже престижно. Вона робить різні образи цих котиків. Бачите, кот Матадор. Вони в неї різні, шарнірні, такі, в доміках, бачите, можна котика в доміку купити. А це в нас мухи, текстильні мухи зі своїм тараканом. Бачите, текстильний таракан? Ці історії про авторських ляльок можна слухати і слухати. Тож не втратьте нагоди відвідати виставку. Можливо, і вам захочеться спробувати себе у створенні ляльок. Щоб ви розуміли, що лялькарками не народжуються, їми становляться. Точно так же навчаються, як і ви в школі. Тобто оці дві роботи зроблені жіночкою, яка купила і пройшла майстер-клас у відомої лялькарки Тамари Півнюк. А Ірина Капітанівка зробила такі ляльки. Тобто все в наших руках. Якщо ви щось хочете навчитися зробити, треба не боятися, брати і робити. До речі, у нас в неділю буде майстер-клас на виставці, можете прийти і спробувати поваляти. Виставка у Смілі буде діяти всього 3 дні – з 1 по 3 грудня в мистецькому просторі «Арт Кантрі» щодня з 10 до 19 години. Приходьте, можна побачити багато цікавого, придбати собі ексклюзивні роботи. Також організатори проводять благодійну лотерею. Приємно і собі можете виграти подарунок і долучитися до закупівлі теплих речей для наших військових.